Дорогі українці, вітаю вас з Різдвом Христовим та новим 2018 роком. Нехай різдвяна казка принесе злагоду в ваші сім'ї та мир в усі куточки землі. Мрійте, подорожуйте та цінуйте кожну мить. Любіть одне одного, адже тільки разом ми можемо зробити наш світ кращим. Христос народився! Славімо Його! Любі друзі, хочу скоро поздоровити вас з наступаючими святами, Новим роком і Різдвом. Бажаю всім миру і здоров'ячка. Передаю привіт з сніжних Альп. Всього найкращого. Я замерз. Хотів знімати довге відео, але довге відео не виходить. Ідемо далі пити бунчі. Па-па. Дорогі українці, вітаю вас з святами. Цей засніжений день хочу побажати вам, щоб у вас завжди був душевний спокій та рівновага, і щоб Новий рік приносив тільки позитив, щастя та радість. Святами! З Різдвом Христовим! Бажаю провести це глибокородинне свято в яскравих барвах, в колі вашої родини та дорогих вам людей. Від щирого серця бажаю, щоб 2018 рік приніс мир та злагоду в кожну сім'ю, в кожне місто, в кожну країну. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! Несподіванок вам, правильного настрою та правильної музики у новому 2018 році!